Медійний простір Незалежної України нерозривно пов'язаний з іменем мого колеги і не тільки по телеканалу «1 плюс 1» епохи Олександра Роднянського. Як виявилося, той мій колега серед інших непересічних талантів має і неабиякий письменницький хист. Геній локуса або геній міста – це дух-покровитель того чи іншого місця або навіть конкретного дерева. В даному випадку – покровитель Києва. Саме тут, навколо головних героїв – художника Матвія та його дружини – ріелторки – розгортаються добре зрозумілі нам події. Якісь покидьки намагаються віджати, ну, такий собі особняк. Зрада дружини, переслідування спецслужб, брудна політична кампанія, куди ж Україні без цього. Тільки стимулювали Матвія. Таке з нами мужчинами трапляється. І до творчих звершень, і до героїчних вчинків. Про сімейну таємницю, пов'язану з тим горизвісним будинком, через яку і сталися всі ті негаразди Матвія. Про сімейну історію автора в крутому тексті від Юрія Макарова «Геній у Слоці». Моя книга.